швидко біжить час і 9 днів залишається до Нового року. І от, власне, сьогодні ми розпочинаємо такий відлік до Нового року та розпочинаємо його зі святкування. Сьогодні відзначають День Ангела, всі, кого звати Анна. Я вас щиро вітаю, зичу вам щастя, радості. Ну, звичайно, багато-багато позитиву у вашому житті. Нехай ваш ангелочок вас береже. І знаєте, так би хотілося сьогодні, аби хрумкотів під ногами білосніжний сніг, аби пощипував морозець, та, на жаль, погода не робить нам такої гарної казки, але ми вам її сьогодні створимо, тому що в нас є музика, у нас є творчість, у нас є мистецтво. Сьогодні поговоримо і про вечорниці, і про дійство, яке називається «У передчутті Різдва». Дочекайтеся, зараз же дивимось першу відеороботу. Жовте листя опадає, дощ і снігом накрапає, за вікном ховається зима. Де пішла, я не знаю, де любов моя блукає, замила сліди твої зима. Зима, не боюсь я твоїх морозів, а сніжинки замерзлі сльози. Холодно, як тебе нема. Зима, відлітають птахи останні, заморозила наше кохання зима. Кохання нема. Пам'ятаєш наше літо, пам'ятаєш перші квіти, пам'ятаєш ранішню росу. Тільки зараз відчуваю, як тебе не вистачає марні зимового дощу. Зима, не боюсь я твоїх морозів, а сніжинки замерзли сльози. Холодно, як тебе нема. Зима, відлітають птахи останні, заморозила наше кохання зима. Кохання нема. Твоїх морозів, а сніжинки замерзлі сльози, холодно, як тебе нема. Зима, відлітають птахи останні, заморозила наше кохання зима. Кохання нема. Кохання нема. Прошу вітати у нашій студії поважних гостей. Найперше, це є композитор, музикознавець Богдан Котюк, також солістка Львівської філармонії, лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів Ольга Фонюк та Олена Мацелюх, фортепіано, орган. Нагадаю, ми працюємо в прямому ефірі. Телефони нашої студії 298-7191. Приєднуйтесь до нашої розмови. Впевнена, ну, в студії в нас Ан немає, але впевнена, в родині, друзі, знайомі маєте. Теж можете зателефонувати, привітати зі святом, чи то взяти участь у нашій розмові. Тому що ми будемо говорити сьогодні про дві події – і про вечорниці, і про Різдво. І на одне із цих двох свят ми маємо навіть квиточки. Тож пильнуйте за нашою програмою, обов'язково скажу, як їх можна буде отримати. Що ж, добрий день. Добрий день. Найперше, вітаю всіх вас зі святом, зичу вам гарного, позитивного настрою, знаєте, тому що це єдине, що нас зараз, в принципі, надихає. І все ж таки, Різдво скоро, Новий рік скоро, і ви підготували дуже цікаве дійство, яке вже відбудеться завтра. Поділіться. Так, ну, фактично, ми маємо передчутті Різдва. Цей час, він особливий є для нас зараз, через те, що знаємо, що ми йдемо в Європу,
А європейці святкують Різдво якраз з 24 на 25, це є святий вечір, або, як поляки кажуть, вігілія. І, власне, в ту вігілійну ноц я зараз звертаюся насамперед до польських, можливо, хтось слухає нас, слухачів, глядачів, що вже, власне, в передчутті того Різдва, католицького Різдва, ми підготували програму, яка направлена на те, щоб ми згадали собі якось ту всю історію, яка відбулася 2015 років тому. Це умовність, звичайно. Не знаємо точно, коли ж саме справді, в який саме день народився Христос, але так ми домовилися колись ще давніше, що саме це в той час було. І от згідно різних календарів, григоріанського, юліанського календаря, це Різдво припадає або на 25 число, або на 7 січня, як в нас є по юліанському календарю, як ми рахуємо. Ну, але всі ми знаємо, що то святкування взагалі різдвяних свят, воно починається, ну, в нас є таке навіть в народі розказують, що від Романа і до Йордана це тягнеться все загальне святкування. Ну, українці люблять святкувати. Звичайно, але тепер ми можемо сказати, що оскільки фактично польський святий Миколай приходить з 29 на 30 ще листопада, то ми можемо цілком спокійно тепер сказати, що від польського Миколая і починаючи, і закінчуючи аж Йорданом. Ну, це тільки в нас можливо святкувати всі свята двічі. Тобто, в принципі, в цьому теж є такий свій позитив. Ще до вашої програми у передчутті Різдва. Що зможуть почути? Що там буде? Ну, насамперед хочу сказати, що ця програма була нами спільно з Оленою Мацелюх зроблена таким чином, щоб показати не лише орган, бо це кінець кінців це є будинок органної камерної музики, але показати ще й інші інструменти і також вокал, показати різноманітну програму, але вся програма є пов'язана власне з різдвяною тематикою. Це виключно тільки мої твори, тому що це є авторський концерт. Але разом з тим найважливіше буде в концерті, звичайно, що публіка. Тому що ми для публіки робимо це все дійство, і це дійство є об'єднане тематикою, але хочемо, щоб ті люди, які, можливо, не зовсім зараз добре себе почувають, можливо, ті неповносправні, які запрошені є на концерт, можливо, ті переселенці з тих районів, де зараз ідуть бойові дії, які приїхали до Львова і знайшли собі тут захисток, вони також прийдуть на цей концерт. Можливо, ще й хтось постраждав в результаті цих бойових дій, і також ми їх запрошуємо на цей концерт. Тобто дуже широка публіка, дуже різноманітна публіка. Ну, і зрештою, але ті, хто для кого Львів це є щось надзвичайне, щось цікаве і звичайно святкове. Оце наш і відповідальність, звичайно, нам також. Якщо Богдан Миколаївич мені дозволить, я хочу ще сказати, що цей концерт це є подарунок Богдана Миколаївича, композитора, для всіх львів'ян, для всіх гостей міста, які зараз є, для переселенців, які вимушено були переселені зі Східної України, з Донецька, з Донбасу, з Луганська. Цей концерт є благочинним концертом. Тобто вхід є вільний, і всі, хто має бажання прийти на цей концерт, ми всіх запрошуємо завтра о 18-й годині в будинок органної і камерної музики. Є в нас ось така маленька, невеличка брошурка з афіші, можна навіть так сказати. І знаєте, справді, що Львів є особливим містом, але... Ага, так, і програма ще навіть є. Є особливим містом, але і особливість його ще й в тому, окрім того, що є багато архітектури, споруд, так, що він віє давниною, це, власне, є наповнення і музика. Я впевнена, якщо це ваші авторські твори, значить там є багато Львова. Чи є якісь звичайно особливі твори? Особливий твір, якщо говорити про Львів, то це є особливий твір, це, власне, присвячений є іконі, яка Теребовлянська Божа Матір, яка була перевезена колись отцем Шумлянським до Львова, і, власне, вона зараз зберігається в церкві Юра, в кафедральному соборі нашому греко-католицькому, який цей образ особливий є. І, власне, до цього образу один твір я якраз написав, і це є, можливо, така ізюминка одна. Але кожен твір, мені тяжко сказати, виділити якийсь один твір, тому що кожен з творів є для мене особливий. Ми вже майже 3 роки співпрацюємо з Оленою Мацелюх, і дуже багато я за той час написав для органу. Ну і, власне, кажучи, в основі
всієї програми якраз буде ця органна музика звучати. Але крім того, буде ще фортепіано, буде флейта пана. Прекрасний, дуже цікавий інструмент. Такий підсумок, можна сказати, навіть за рік, тому що все ж таки, як би не було, складний для нас був рік, але він дав дещо і позитив, тому що українці, можна сказати, більш прокинулися, більш стали чуйними. Можливо, вони й були чуйними, але от зараз це проявилося. І, власне, такі заходи, вони додають цю крапельку тепла і є тим об'єднанням сходу і заходу. Тому я хочу ще раз всіх запросити завтра о 18-й годині, власне, де саме ще раз нагадайте. Будинок органної камерної музики – це вулиця Степана Бандери, 8. От, власне, приходьте на цей захід, але я вам обіцяла, що сьогодні в нас буде така святкова програма, ми будемо говорити і про вечорниці, насправді. Андріївські вечорниці, впевнено, вже всі відсвяткували і скажете, а до чого тут ще раз вечорниці? Але на початку програми пан Богдан підвів дуже гарно про те, що, власне, українців є традиція святкувати двічі. Тому і ви маєте таку можливість, ретроспекцію, знову відсвяткувати це прекрасне свято. І, власне, сьогодні пані Ольга, власне, з її допомогою ми відчуємо трішечки от це перечуття, цей смак Андрія знову. Пані Олю, давайте перед тим, як почнемо говорити про вечорниці і про захід, ви нам подаруєте якусь пісню для настрою. Що заспіваєте нам? Ну, заспіваємо ми зараз, ой, візьму відерце. Для настрою пісня така не дуже весела, скажімо, дрес про... Але ми перелаштуємось на такі вечорниці. Так, але хочу сказати, що на вечорницях збирались дівчата і розповідали і сумні історії, і веселі, і про щасливе кохання, і про нещасливе. І от і кожна тема породжувала пісню. Це зразу виливалося в якісь музичні творчості. І це все, що дійшло до нас. Ми тепер співаємо, перегукуємося з тими давніми часами. От, композитори, які десь записали ці красиві мелодії, які дійшли до нас з глибин віків, записали в нотах, вони дійшли до нас. А ми тепер маємо щастя їх читати, виконувати, популяризувати і дарувати теперішнім сучасникам нашу прекрасну українську пісню. Тож, хай буде першою «Ой, візьму відерце». Oh,
як гарно, ж не хочеться тут таку гарну атмосферу рушити. Присідайте до нас ближче. Про кохання дівчини, яка дійсно полюбила вперше і... Тепер ми привідкриємо таємницю, те, що вечорниці Андріївські відбудуться ще раз. Це будуть авторські вечорниці. Поділіться, власне, коли відбудеться захід. Сам захід, взагалі ми його називали новорічні вечорниці, оскільки сам захід відбудеться 30 грудня. А це вже переддень Нового року. І в цей наш захід ми включаємо, як розказував пан Богдан, українці люблять святкувати і цілий грудень, починаючи від Романа, потім маємо і свято Катерини, свято Андрія, це особливі Миколая. І це такі знакові свята, власне, свято Катерини, свято Андрія, це Катерина називалося інакше свято дівочої долі. Дівчата ворожили, закликали свою долю, кожна мріяла гарно вийти заміж, причарувати собі добру долю гарного хлопця. Так само, як на Андрія, ворожили вже хлопці. І от, власне, цілий грудень, це був колись, якщо заглянути в історію, в наш давній етнос, давню культуру, то вечорниці, що таке вечорниці? Вечорниці – це була форма спілкування молоді. Кожна дівчина, кожен хлопець чекав, коли нарешті буде вечір. Цілий день треба було працювати. Дівчина сиділа, мама дала роботу, треба було напрясти, щось вишивати, хлопець мав... Але була мотивація, вона знала, що вона швиденько зробить, так, і ввечері буде свято. Так, і чекали, так. І в той час не було ні комп'ютерів, ні телефонів, і молодь чекала. Це було живе спілкування молоді. Це була наша культура. І от, власне, мені хотілося заглянути вглиб нашої культури, нашої історії, як вона формувалася, як формувалася ця наша пісня, де вона народилася? Там, на вечорниці. Там збиралися дівчата, розповідали, розказували. Молодь хотіла, прагнула посидіти за спільним столом, за вечерею, десь пожартувати, поспівати, потанцювати, поділитися, тобто собі рівними, і, собі однаково. І, власне, традиція народжувалася. Ви знаєте, для мене це справді відкриття, тому що на Андрія зараз ворожать дівчата. Як це ворожили хлопці, ви нам розкажете, але є в нас перший телефонний дзвінок. Добрий день. Доброго дня. Пані Олександра, раді вас чути. Так, то я. І насамперед я хочу вітати таких шановних гостей в нашій студії. І подякувати пані Олю за таку чудову пісню. Що я хочу вам побажати? Всього найкращого, всіх земних благ і Божого благословення вам. Дякую Богу, що ви такі в нас є. Дякую. І ми вам дякуємо за такі теплі, гарні, щирі слова. Ну і насправді, от є в нас афішка, давайте ми її покажемо. Ось буде дуже багато учасників в цьому дійстві. Обов'язково зараз повернемося до теми традиції, але хочу сказати, що власне на цей концерт у нас є квиточки, і ми їх обов'язково розіграємо. Для цього пан Богдан, як людина, яка проводила багато досліджень у сфері культури, етнології, власне, в цьому ключі, придумає нам запитаннячко. Ну, наприклад, ми можемо дати таке запитання. В якій з українських пісень згадуються вечорниці взагалі? Ну, і, напевно, дамо три варіанти відповіді, тому що понеділок... Гей, наливайте повні ячари, запрягайте хлопці коні. Так, і? Ну, наприклад... І ще один варіант. Або, до прикладу, може, давайте ще «Ой, не ходи грицю». Може бути «Ой, давайте. Не ходи грицю». Хто знає правильно відповідь, телефони 298-7191 і два квиточки для такого передсвяткового настрою 30-го числа на Андріївській вечорниці будуть ваші. Ми ж повернемося, давайте спочатку так, аби занонсувати трішечки, розкажіть, які там будуть гості, а тоді вже повернемось до програми. Ви знаєте, Оля гарно сказала, що це буде ціле таке велике дійство, тому що тут в нас в концерті новорічній вечорниці, яке відбудеться 30 грудня у вівторок, будуть приймати участь дуже багато людей. Це і двоє солістів з оперного театру – Роман Ковальчук і Петро Радейко. І наша солістка, яка є автором цього проєкту, Оля Фенюк, яка тут коло мене сидить. І академічний інструментальний ансамбль наш «Високий замок», якого теж дуже добре всі знають. І в нас ще також в програмі будуть гості, які приїдуть з Тарнова, з Польщі. Тобто це таке буде повноцінне масштабне дійство, яке об'єднує не тільки Україну, а й взагалі Україну з Європою. Є в нас телефонний дзвіночок. Добрий день. Добрий день. Добрий день вам.
Не хочуть з нами спілкуватись чи не чують нас? Може, не чують. Ну, зателефонуйте нам ще раз тоді, будь ласочка, ми обов'язково поспілкуємося. Ви мене чуєте? Алло? Чуємо, добрий день, представтесь, будь ласка. Вітаю всіх з прийдешніми святами, з прийдешнім католицьким Різдвом. І якщо можна, повторіть, будь ласка, запитання, бо я секунду назад вимкнув, почув тільки варіанти відповіді, і питання не розчув. В якому з цих творів, в якій з цих пісень згадується вечорниці? І назвіть ще раз, будь ласка, три варіанти відповідей. Ну, наприклад, ой, чи то кінь стоїть, гей, наливайте повні її чари, і ой, не ходи грицю. Ой, не ходи грицю, та й на вечорницю. Правильно, ми вас вітаємо, два квиточки на 30-те число на Андріївській вечорниці ваші. З ким підете, якщо не таємниця? Ну, швидше за все, можливо, з дівчиною, можливо, ну, побачимо, можливо, брата з дружиною подарую. Хай а вишиванки маєте, тому що там дрес-код? Обов'язково, звичайно, українці. Ну що ж, 30-го числа вас будуть чекати наші гості і обов'язково, впевнено, поспілкуйтеся, цікавого дізнаєтесь. Дякую вам. Я хочу, можливо, ще пару слів сказати про вечорниці. Справа в тому, що ми так звикли, звичайно, що оце тільки цей зимовий цикл, що це тільки тоді вечорниці. І більше того, навіть говоримо, що на Андрія, то, що ми говоримо поляків, Анжейки, що це якась вечорниці. Але набагато ширше, можна сказати, такі, цей обряд, не тільки обряд, а це просто спосіб проведення часу молоді було. Особливо це було в Подніпров'ї, в Полтавській області дуже поширене. Це такий тип спілкування. І, власне кажучи, тоді молодь могла знайомитися один з одним і навіть більше того, не тільки знайомитися. Був ще такий момент в час вечорниць, тобто не тільки розважалися, співали, не тільки пряли, чи там ще щось робили, якусь роботу брали з собою, не тільки якісь забави були, чи ворожіння, чи ще щось такого. Але був ще особливий такий момент, як в тих вечорницях. Бо запрошували, звичайно, всіх разом до якоїсь такої господи, де було достатньо місця, щоб можна було ті вечорниці проводити. І переважно це була хата якась така досить на віддаленні. І це була хата, напевне, найбільше, найчастіше, то це була якась вдова, старша жінка, яка, ну, так би мовити, так по європейських мірках, то так, скажімо, такий собі ніби трошки бордель. Ніби то так виглядало. О, навіть так? Справа в тому, так, що... мені здається, що пані Валя буде сперечатися. Справа в тому, що навіть, якщо ми говоримо вже про фольклорну основу цього всього, то в основі всіх вечорниць, то було насамперед, то це такий обряд, як обряд, можна сказати, притули. Тобто тоді якраз хлопець з дівчиною пізнавалися, і дізнавалися саме на вечорницях, чи вони будуть парою, чи підходять один другому. І це якраз і був основний засіб, чому хотіли прийти на такі вечорниці. До речі, вечорниці були не тільки на Андрія, чи не тільки це були Анжейки, а це було і протягом цілого періоду зимового, чому в хаті, в пані матки, власне, вдовиці, в хаті, то ці вечорниці отаким чином відбувалися. Але інші були також зустрічі молоді, ну то це були різні, знову ж таки, з ворожіннями. Це було і купала, і русальні зустрічі, і завжди було в основі всього, чи то кидали якийсь віночок на воду, чи то перестрибували через того каструбу, чи якісь інші шукали квітку ту папороті. Але завжди було, в основі завжди лежало одне. Молодь прагнула пізнати один одного. І це було найважливіше. Ну, напевно... Вибрати собі, не просто поспілкуватися, вибрати собі судженого чи судженого. Ну, це правильно, треба ж спілкуватися, аби пізнати іншу людину. І впевнено, в принципі, крайню хату обрали, тому що було дуже шумно, а сусіди все одно ж сплять. Ну, і хотіла би тоді від вас почути ще одне запитання, тому що в нас є ще квиточки, це приємна новина для наших телеглядачів і радіослухачів. Яке ми ще поставимо запитання? Я думаю, що якщо ми би згадали, наприклад, слухачі зуміли згадати всі свята, які відбувалися протягом цього періоду. От ми сказали, продовж що... грудня чи зимового циклу? Давайте візьмемо цілий зимовий цикл. Зимовий цикл, так. Я думаю, що той, хто назве найбільше свят в цьому зимовому циклі, ми вже так сказали, що може бути від Анджейок, тобто від того свята, давайте який... Давайте число, наперед. Скільки мінімум, скільки свят треба назвати? Ми говоримо тепер вже про 30 листопада і закінчуємо, наприклад, 19 січня. Добре, нехай назвуть 7 свят впродовж цього циклу, і так, ми подаруємо тоді два квиточки. 298-7191. Пані Олю, вас ось аж так приголомшилося тільки що деякі
слова пана Богдана. Ні, вони теж мене приголомшили. Я цікавилася, власне, етносом, культурою, нашою українською культурою. І якщо говорити про вечорниці, і, власне, от як ми охоплюємо свято Катерини, свято Андрія, я це ж про це взагалі-то було еротичне свято. Це дійсно еротичне свято, свято чи еротичні вечорниці, бо це було знайомство, дійсно, хлопця з дівчиною. А де вони могли зійтися? От там на вечорниці. В підручниках такого немає. Тому але ні, але це не означало, власне, але там зазначалося, не маю, я наразі читала. Це було строго заборонено, те, про що ви сказали. Дівчата і хлопці придивлялися один до одного, чи підійде. Дівчата раніше приходили до цієї вечірничної хати, та одна з кужелем, друга з вишиванням, щось робили, щось пряли, хлопці приходили, цікавилися. Презентували, так? Що вони і дивилися, заглядали, а як та дівчина працює? Хоч гарна, а чи вміє вправно працювати? Десь її зачіпали, десь її щось жартували. І в тому було знайомство, таке щире, добре, юнацьке, молодече знайомство і спілкування. Дивилася, яка дівчина вправна, чи вміє працювати? Десь щось її пожартували. Дівчина в свою чергу віджартовувалася. Ми маємо навіть такі пісні. Називала хлопця, ай ти баланути, баламути, не заважай мені у рушничок вишивати. А може ти мене перев'яжеш тими рушниками чи моїх сторсів? Не буду тебе перев'язувати, бо ти не годне. От такі от якісь були свої... Грайлива форма спілкування. Так, грайлива форма спілкування. І власне, що воно десь... Ну, це давня культура наша. Можливо, вона і перегукувалася із давньою культурою того ж Риму і Греції. Там теж були свої якісь ритуали, там на хліб ворожили. Історія там, насправді так, дуже як добра. Як на Андрія Балабушки там... Якщо говорити, що перегукувалося, то я можу сказати одне. Наприклад, ми всі знаємо, що є русалки, так? І русальні пісні, наприклад. А від чого походять русальні пісні? Від Розалії. Розалії – це є в Римі були троянди. І от, власне, свято троянд, які кидалися, знову ж таки, на воду. І оце були розалі. У нас купальський вінок. Тобто, так. Вона культура, вона перегукується. Ми є часткою світової, часткою європейської культури. І от, наразі ми от так заглянули трошки. Але самобутнє трошки. І дуже оригінальне. Так, але наша настільки... самобутнє дійсно оригінальне. Ви так настільки гарно зацікавили наших телеглядачів. Є в нас знову телефонний дзвінок. Добрий день. Добрий день. Представтесь, будь ласка. Мене звати Марія. Дуже приємно.